Тому щодо корупції, ми чистимо. Вертикалі вибудовані великим бізнесом, називаємо їх так, тому що поки що вони не олігархи, поки немає нашого закону. Так ось, ці вертикалі в кожній інституції України, в кожній інституції нашої держави. Ну, про медіа ви прекрасно знаєте, але це тут не до чого, це приватний бізнес. Але що стосується держави, в кожному міністерстві, в парламенті, великий вплив цих людей. Я вважаю, що ми почали закінчення цієї епохи. І я точно їх закінчу. Епоха бідності – це найскладніше. Те, що я до цього сказав, це буде залежати від моєї волі. І я її проявляю. А далі підтримка правоохоронців. І надіюсь, що я не залишусь сам на сам з цими групами. Тим не менш, я спокійний. І зараз, наприкінці другого року, я себе дуже гарно почуваю. І розумію, що я роблю, куди йду і з ким я закінчу. Що стосується бідності, непросто, не все залежить від мене. Скажу чесно, тисну на уряд, щоб ми збільшували і мінімалку, і пенсії. Так, їм непросто. Їм непросто і зі мною з одного боку, з іншого боку, їм непросто з наповненням бюджету. Економіка розвивається не дуже добре, достатньо повільно через ковід. Але тим не менш, якщо порівнювати з європейськими країнами, світовими, що у них в цей час, я вважаю, що ми в нормальному стані знаходимося. Але епоха бідності залишиться тільки тоді, коли всі будуть сплачувати податки, коли дерегуляція буде, і коли держава буде максимально діджиталізована. Все це буде обов'язково. Достатньо? Давайте, хороший темп набрали, будь ласка. Далі Ліга.нет, Юрій Смірнов. Вітаю. Пане президенте, за останній рік-півтора вашого президентства майже всі незалежні державні інституції стали менш незалежними. Так, ми бачимо, що в Нацбанку замінили керівництво на більш лояльне до влади, в Нафтогазу переступили через принципи корпоративного управління та збили Коболєва. А Рада нацбезпеки і оборони, про яку ви вже згадали, вона фактично замінила собою прокуратуру, суд та слідство. І по факту 20 людей, більшість з яких лояльні до вас, зараз вирішують, хто ворог в країні, а хто ні. І чомусь немає серед ворогів вашого давнього друга Іллі Павлюка. Питання в наступному. Де зупиниться Володимир Зеленський і чи не буде в найбільшій країні Східної Європи нового авторитарного режиму? Дякую. Дякую вам за запитання. У вас тут багато запитань в одному, тому я, якщо можна, потім звернусь до вас, щоб ви закінчили ще раз це запитання, якщо ви згадаєте самі всі ваші питання в одному. Давайте про лояльний Нацбанк. Моя позиція щодо Нацбанку, я підтримую незалежність Національного банку. Ви можете прямо запитати колишнього керівника Національного банку, пана Смолія. Я до нього дуже нормально ставлюсь. І я не зовсім зрозумів. Якщо можна відкрити, будь ласка, журналіста. Вдячний вам. І щодо звільнення голови Нацбанку, ви знаєте, з чим я боровся, з тим, щоб були зменшені відсотки по кредитах. Це дуже непросто для нашого населення. Що я отримав? На сьогодні я як президент, я це гарантував і отримав. Замість 20-25%, які є, які були,
до цього часу, до нового голови Національного банку. Я не хочу говорити, що це тільки його перемога, це всього Національного банку перемога. Тим не менш, програма 5, 7, 9 з'явилась. Зараз я борюсь з тим, щоб не тільки на словах працювала програма, яку я пообіцяв громадянам України. Це іпотека під 7%. До речі, нещодавно, нарешті ми проголосували в Верховній Раді, я їм вдячний всім депутатам, що проголосували на підтримку ще одного законопроекту, і тепер буде наповнення грошима цієї програми, і люди будуть отримувати, брати іпотеку під 7%. Я вважаю, що це перемога. Пана Шевченка, Кирила, ви сказали щодо лояльності чи знайомих, я його не знав. Хочу вам нагадати, як і хто його обрав. Перше, я запросив на зустріч до себе всіх представників комерційних банків України, державних банків і наших міжнародних партнерів. Вони назвали 3 кандидатури, мені здається. Сказали, що будь-хто з цих 3 буде незалежним керівником Національного банку. Одного з 3 обрала держава. Це до лояльності. Я просто не зовсім розумію, в чому вона виявляється і як ми з ним працюємо. Якщо є кредити такі, як я обіцяв народу, у нас більш нема де спілкуватись. Який у нас може бути діалог, він незалежна інституція. Тільки коли, наприклад, нам потрібно було допомагати людям, бізнесу, виплачувати по 8 тисяч грошей, і в інші складні моменти ми збираємось, і на засіданнях Ради національної безпеки і оборони, там я всіх бачу, цих людей. Це щодо лояльності. Щодо прибутку, до речі, Нацбанку, зменшення прибутку інституції під назвою Нацбанк для держави України я не бачу. Бюджет також не бачу. Тепер, що стосується НАК «Нафтогазу». Дивіться, яка ситуація. Як ви сказали слово, я просто вибили, чи як ви сказали? Вибили його, Коболєва. А? Збили. НАК «Нафтогаз», незважаючи на корпоративну реформу, у НАК «Нафтогазу» є керівник, уряд України. НАК «Нафтогаз» повинен наповнювати бюджет згідно їх обіцянок і згідно їх планів роботи. НАК «Нафтогаз» показав точно, я не кажу про ті збитки, що пишуть засоби масової інформації, і якісь експерти говорять, що там сотні якихось грошей збитки. Я не про це. Мінус 11 мільярдів гривень збитків в цьому році. Вони нам планували. Державі України уряд прийняв рішення, як головний акціонер НАК «Нафтогазу», змінити керівництво. І сьогодні поставлена задача, і я впевнений, що ми це побачимо, що збитків в 11 мільярдів не буде. Закриються офіси, які фінансувались для лобіювання НАК «Нафтогазу», приватні. Закриються засоби масової інформації і представники їх, які є за кордоном для лобізму тих чи інших людей, керівництва НАК «Нафтогазу». Там великі гроші. І це платите не ви, не я, а всі громадяни України. Це серйозна проблема. Дуже некоректно, до речі, звучить про НАК «Нафтогаз» історія про те, що зараз прибуток зменшено в порівнянні з кінцем 19-го року чи з 19-м роком. Знов некоректно. Прибуток 19-го року в більшості був через домовленість мою особисту з президентом Путіним при свідках канцлер Меркель, пані канцлер Меркель і пан президент Французької Республіки. І за допомогою наших юристів, і того ж Вітренко і Коболєва на той час, коли $3 мільярда США
а прийшло в наш бюджет у 2019 році. Ось з чого іноді складаються прибутки тих чи інших компаній. Тому у керівництва навіть не може бути навіть питань, бо це можливість і повноваження, я вважаю, українського народу, щоб державна компанія була прибуткова. Що стосується, до речі, лобіювання, наприклад, ви як журналіст, я думаю, знайдете вчора чи позавчора, навіть до сих пір виходять в телеграми чи фейсбуки статті тих чи інших людей, які працюють за гроші НАК «Нафтогазу», які підривають енергетичну безпеку України, коли вони пишуть, що потенційне зняття санкцій Сполучених Штатів Америки з Північного потоку-2 пов'язано з тим, що збили керівництво НАК «Нафтогаз». Людина навіть не скривається, яка пише цей пост. І ми точно знаємо, що він працює одним з лобістів НАК «Нафтогаз». Мені здається, він навіть керівник цього офісу в Сполучених Штатах. Мені так здається. Не хочу помилитися. Тому ви знаєте інформацію достатньо поверхню. Що стосується Ради національної безпеки та оборони. Я виконую свої конституційні обов'язки. І не з якоюсь кучкою людей. А в Раду національної безпеки та оборони входять всі інституції. Як правоохоронці, так Кабмін, так Прем'єр, голова Верховної Ради, інституція Президента України. Всі. Це не диктатура і не монархія. Там всі представлені. І деякі з них не голосують за санкції проти пана Медведчука. Я вважаю, що це їх думка, це їх рішення. Бо це Рада національної безпеки оборони. Ми обговорюємо питання, доказуємо один одному, а потім голосуємо. Спільна відповідальність. Відповідальність кожного. Я готовий відповідати за те, що ми там робимо. Вважаю, що я захищаю сьогодні Україну. Дякую. Дякую дуже. Давайте надамо слово друкованим ЗМІ. На жаль, не так багато їх в Україні залишилось. Будь ласка, журнал «Фокус». Пані Шишкова. Доброго дня, пане президенте. Хочу вам особисто подякувати за колонку для нашого журналу. Дякую. Якщо раніше президенти лише читали «Фокус», то тепер вони вже і пишуть для нас, точніше. Продовжуючи тему колонки, про що ви писали, це про деолігархізацію. І ви анонсували, що вскорі буде законопроект поданий, але поки його нема. Тому питання, чи вважаєте ви, що прийняття закону достатньо для боротьби з олігархами? Яким чином буде це працювати? Які критерії будуть визначати, хто олігарх і хто ні? І останнє питання, як СНБО вирахувала саме 13 олігархів? Якщо можете, назвіть їх прізвище. Дякую. Називати їх прізвище не буду, не боюсь нікого. Вважаю, що 13 – це за підсумками і за інформацією секретаря Ради національної безпеки та оборони і його інституції, його помічників. Давайте про критерії, і тоді ми з вами будемо точно розуміти, скільки їх в Україні. По-перше, головний зміст цього закону і головна філософія, і це моя філософія, скажу вам відверто, це моя ідея, і тому цього закону досі немає, тому що ми детально підходимо до кожної норми цього закону. Закон, в принципі, він готовий, написаний. Він на 100% готовий, але ми вважаємо, що є декілька деталей, майже на 100%. Я думаю, що він з'явиться наступного тижня. Головний зміст і філософія – ми не хочемо вбити великий бізнес, але ми точно вбиваємо поняття
зміст і вплив олігархічної системи в нашій країні. Впливу на мас-медіа не буде, впливу на політику не буде, впливу на чиновників не може бути. Але якщо це буде, ці люди отримують квиток під назвою олігарх. Вони з'являться в спеціальному реєстрі. І тоді цей великий бізнес може втратити велику частину активів, які у них знаходяться за кордоном. І вони всі розуміють, ціна їх активів що в Україні, що за кордоном буде зменшена. Не завдяки санкціям держави Україна, а завдяки з'явленню такого поняття на законодавчому рівні, як олігарх. І це, я вважаю, найголовніше. Ніхто нікого не вбиває. Всі хочуть, щоб великий бізнес залишався, були великими платниками податків, щоб вони могли бути, розвивати бізнес і збільшувати кількість робочих місць. Це моя філософія і достатньо, я розумію, жорстка позиція. У них є вибір залишитись і це все робити. І тоді вони з'являться в цьому реєстрі і підпадуть під ту чи іншу категорію санкцій. Ось, в принципі, головний зміст і філософія цього закону. У них на сьогодні, і згідно з цією філософією, є можливість не бути олігархом і не стати їм. Згідно цього закону, їм буде наданий час, не дуже довгий, позбавитись всього цього впливу. Навіть ми їм покажемо, яким чином це можна зробити, якщо їм потрібно. Глухого куту для них не буде. Це нормальний закон, поважаючий великий бізнес. Це стосується олігархів. Приблизно так. Дякую дуже, шановні колеги, за вашу активність. Давайте надамо слово П'ятому каналу. Давай. Дякую. А ти залиш водичку. Не можна? Реклама? Ну нічого, це ж наша, можна рекламувати. Володимире Олександровичу, доброго дня вам. Доброго. Андрій Антоненко просидів за ґратами більш аніж 500 днів. Його звинувачують у співучасті в вбивстві Павла Шеремета. І нещодавно його випустили під домашній арешт. Якщо все ж таки його визнають невинним, як і інших учасників, чи буде якось покараний Арсен Аваков, наприклад, відставкою? І чи будете ви, зокрема, відчувати докори сумління? Адже ви також брали участь у презентації результатів цього розслідування. Дякую. Дякую вам за запитання. Я б не хотів би багато коментувати з цього приводу. Я не втручаюсь в діяльність правоохоронних органів і в діяльність суду, але скажу вам відверто, я знаю детально, що відбувається. І мені не все одно, якщо незаконно було засуджено цих людей і те, що вони перебували за ґратами, мені не все одно. Доказів 100% ще немає про те, що вони не винні, чи вони винні, цього немає. І я не знаю, чи пробачить вона мені, можу вам сказати. Наприклад, сьогодні зранку Яна Дугарь мені, ми переписуємось. Тобто мені не все одно, що з цими людьми. І вона? Можна мій телефон? Дякую. О, да, дякую. Можна вас? Можна вас? Да. Ну ви ж хочете подивитись? Я ж не можу всім показати. Коллега с Пятого канала интересовалась. Ви? Ну ідіть ви, будь ласка. Мы вместе.
питання уточнюючи задали. тому Дивіться, це подивіться. ж моє особисто, я вам сказав, що ви можете подивитись, але не треба. Секрет, здравствуйте. Це секретно, я вам покажу. Ви ж сказали? Ви ж запитали? Если вы открыты, то пожалуйста. Я в цілому відкрита людина. Зараз. Да чого? Дякую. Вы отвечаете смайликом. Ні, не я. Это Яна. И вы отвечаете. Ну не треба говорити. Дякую. Я ж вам показав. Останнє слово дякую. Спасибо за... Останнє слово дякую. Ще раз? Дивіться, я вам про це говорив. Це складне питання. Якщо засудили незаконно, то ви знаєте, я буду серйозно говорити з міністром про його, чи він може залишитися, чи в такій ситуації ні. Ось і все. І він це знає, і ми розуміємо складність цього процесу. Дякую. Дуже велике прохання від продакшн компанії тільки в мікрофони ставити питання, тому що просто брак іде по звуку. Будь ласка, сайт обозріватель. Добрий день, Андріна Карташева, обозріватель. Пане президент, питання таке. Далі про країну без олігархів. Ви вже сказали, що вони втратять активи. Які ще обмеження ви вважаєте за необхідним до них накласти в межах підготовки одноіменного закону? І чи вважаєте ви олігархами Андрія Веревського та Павла Фукса? Дякую. Я ще раз хочу вам сказати, я не можу особисто сьогодні сказати, ті прізвища олігархи вони чи ні. Є 3 головні пункти. Це вплив на медіа в тому чи іншому виді, і там це розписано детально. Це участь в політичному житті країни, вплив на депутатів, чиновників, міністрів, маючи партію, не маючи, фінансуючи партію. Багато, дійсно. Так ми за 2 хвилини з вами про цей закон не поговоримо. 2. І третя – це буде сума на статках. Сума активів. Вона не дуже. Я вважаю, що вона також вплине на це. Тобто об'єднання цих 3 деталей, об'єднання, автоматично людина попадає, при об'єднанні цих 3 признаків, автоматично людина попадає в реєстр олігархів. Розумієте? А що їм буде заборонено, це потім. Якщо вони попали в цей реєстр олігархів, то їм буде багато речей заборонено. Уточнення, будь ласка. Ви колезі сказали, що вони не матимуть впливу на політику. Чи означає це, що людина, яку вважатимуть олігархом, не матиме права бути політиком у Верховній Раді? Так. Ну, об'єднання 3 признаків повинно бути, розумієте? Якщо людина просто є депутатом, ви про цю людину? Прошу, Україна-24. Пане Голованов, ми бачили ваш ефір з паном Гордоном в гостях. Ви анонсували прес-конференцію, свою Серйозно? присутність тут. Да, тому, будь ласка, даємо можливість поставити питання. Дякую, пане президенте, шановні колеги, доброго дня. Користуючись нагодою, пане президенте, хочу вас запросити до участі в ток-шоу номер 1 в ефірі телеканалу «Україна-24». Буду радий вас бачити будь-якої середи о 21-й годині. Дякую. Запитання. Будь ласка. Торік, згідно інформації Мінекономіки, 30%, а за інформацією МВФ близько 45% економіки нашої держави знаходяться в тіні. Саме завдяки виплатам законослухняних платників податків, законослухняного бізнесу виплачуються державні соціальні виплати. Як ви, пане президенте, оцінюєте роботу влади у діях виведення бізнесу З тіні. з сірої зони, так званої сірої економічної зони, до білої, і як ви ставитесь до ініціативи влади збільшення податків? Як вона відобразиться на процесі, чи не вплине в зворотньому боці, чи не Я піде в чув, тінь? да.
Збільшення податків. Ви продовжуєте цю тематику. Я знаю, що вона у вас була вже в ефірі. Я вважаю, що ви особисто маніпулюєте фактами. А поясню чому. Коли ви кажете збільшення податків, це не для українців, збільшення не для суспільства. Збільшення податків, те, що ви, я розумію, з якого ви каналу і про що ви говорите. Давайте я вам допоможу відповісти. Дійсно, в новому потужному законі, я вважаю, що це одна з важливіших податкових реформ, є збільшення податку на залізну руду. Це саме про те, що ви говорите. І чи не боюсь я, що, напевне, відповідні підприємства підуть в тінь. Вважаю, що це абсолютно нечесно, тому що залізна руда, вона належить українському народові, і ці надра належать згідно Конституції українців. І мені здається, що треба збільшувати податок. Так, розумно, щоб ніхто не уходив в тінь. Ми розуміємо чітко, хто з яких підприємців скільки заробляє. Якщо ви про цей законопроект і про збільшення податків, ми точно розуміємо, як зробити так, щоб ніхто не постраждав, ніхто не закривав бізнес, але й надати можливість за рахунок, коли у нас війна, коли нам складно, коли нічим сплачувати пенсії людям, і за рахунок державних надр заробляти 200-300%, ми не дамо. Я відповів на ваше питання? Я, до речі, знаю, де знаходиться тінь, щоб ви також знали. Де вона знаходиться. Ми точно це фіксуємо. І подивіться, будь ласка, на наші заправки. Ціна вже в порівнянні з ринком. Вже нормальна ціна на паливо і на дизель. Так, буде зростати, на жаль, міжнародна світова ціна буде зростати, і тоді ми будемо зростати. Але ми дамо заробляти згідно того, що ми знаємо, скільки коштує транспорт, доставка, робота людей. Скільки все це коштує. Навіть прибиральниці, скільки на кожній заправці коштує. Скільки коштує їх робота. Я поважаю кожну роботу. Це як приклад про питання тіні. Я про тінь можу говорити дуже багато. Через це почала працювати Рада національної безпеки та оборони. Саме через це, тому що складна ситуація була з правоохоронцями і складна ситуація була з фіскалами. До речі, якщо ви зараз бачите, то незважаючи на такі самі гасла, як сьогодні з приводу голови НАК «Нафтогазу» лунали, такі гасла були і про податкову, і про митницю. І хочу, щоб ви звернули увагу на надходження сьогодні від податкової і від митниці в бюджет. Все збільшилось. Про що це говорить? Про те, що все постійно в тіні. Тому що кожна людина розуміє, що в ковід не може бути збільшення в рази імпорт чи експорт в порівнянні з іншими роками. Просто неможливо. Тому що в цілому країни, ви пам'ятаєте, як вони закривались. Тому щодо податків не треба маніпулювати. Українці, малий бізнес, середній бізнес не будуть сплачувати більше податків. Ми це розуміємо. Це складно. Великий бізнес, їм треба бути, вочевидь, їм треба допомагати людям, допомагати державі. Вони допомагають державі, держава підтримує їх. Ось і все. Ціна на металургію, ви ж знаєте, наскільки вона збільшилась? Ну і нормально. Ціна ринкова зростає. Дуже висока сьогодні ціна. Ну можна трішечки збільшити і надходження в бюджет. Мені здається, що це справедливо. Пане президенте, неприємно чути звинувачення в маніпулюванні з вашого боку, і буду радий відвертій прямій розмові. А я чув, навіть не про ваше зараз запитання. Я чув вашу програму і чув, як ви розкладуєте все по деталях і ведете до того, щоб люди, які знаходяться по той бік телеекрану, розуміли, що буде тиск
на малий середній бізнес, що буде тиск на людей, що люди будуть сплачувати більше податків. Це я вам сказав, це неправда. І у мене з вами зараз дуже серйозна розмова. Ви журналіст, ви маєте право говорити все, що ви хочете. Але ви зараз передаєте мені інформацію, я вам пояснив від кого. Не треба мені нічого передавати. Я доросла людина. Дякую, що дивитесь мої програми. Дякую. Продовжуємо далі. Мені здається, час надати слово міжнародним агенціям. Будь ласка, Reuters. Пане Каразій, будь ласка, ваш. Доброго дня, пане президент. Reuters, Доброго. Сергій Каразій. Ще про боротьбу з олігархами. РНБО вводить санкції. Чи побачимо ми санкції проти панів Коломойського і Фірташа? Якщо так, то коли? А якщо ні, то чому? Дякую. Ви побачите ще багато всього. Дивіться нас, як колега рекламував свою програму, а я вам нашу. Дивіться нас щоп'ятниці. Дякую. Ну, давайте інформагенція українська, РБК Україна. Доброго дня, пане президенте. Доброго. В мене до вас наступне питання. Я вчора передивлявся соціологію, коли готувався до прес-конференції, то за часів, коли ви приходили до влади, це був січень місяць 2019 року, нових облич у владі хотіли 47% українців. А зараз 65% українців, це за даними групи рейтинг, уже хочуть людей з досвідом, хочуть людей, які вже були у владі. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому так сталося? І більш конкретне питання, чи ми можемо побачити за вашого президентства у виконавчій владі, чи, можливо, в ваших команді, таких людей, як Володимир Гройсман, Арсеній Яценюк чи Юлія Тимошенко? Дякую. Ну, по-перше, нові обличчя, які були, вони вже постаріли. І вони ж вже з досвідом. Я думаю, що я об'єднаю ваші два питання в одну відповідь. Якщо ви маєте на увазі людей з потужним досвідом, таких як Володимир Гройсман, Арсеній Яценюк і Юлія Тимошенко, то таких людей з таким досвідом ви не побачите. Дякую. А чому все-таки так сталося? Що саме Така сталося? зміна соціології. Все ж таки на 20%. З чим Я ви не це знаю, пов'язуєте? хто проводив соціологію. Група рейтинг. Я не знаю, як ставилось саме питання. Люди те, що відчувають, вони свободні, вони мають право, вони те і відповідають. Я вважаю, що у нас дуже непоганий уряд. Я вважаю, що в часи війни, економічні кризи, ковід, вони дуже непогано працюють. І тому, ви бачите, політика, наприклад, моя філософія і політика прем'єр-міністра, що нічого страшного, якщо та чи інша персона, той чи інший міністр не може виконувати повністю, 100% свої обов'язки, чи те, що він обіцяв, чи вона, то ми пропонуємо Раді звільнити того чи іншого міністра і замінити на іншого. Дякую. Да? Ну, знов черга друкованих ЗМІ. Прошу, КП в Україні. Доброго дня. 8 квітня ви підписали закон про всеукраїнський референдум. Так. Цікавить, коли і з якого питання буде перший референдум за вашої ініціативи? Дякую. Одна із дуже важливих реформ, я вважаю, що це народовладдя. Дякую. Це народовладдя, це можливість українців дійсно піднімати на... Влад, я вибачаюсь. Поставте, будь ласка, цю воду. Не ходіть.
Ні, ну це нормально. Дякую. Все? Окей. Народовладдя, волевиявлення людей, ті проблеми, які вони вважають важливими дуже, які не підіймає держава, вони можуть самі ініціювати. От цю можливість ініціювання питання ми надали законом про референдум. Але це тільки частина. Да? Тому формат референдуму може бути ініційований саме народом України. І я буду там як технічно просто робити свою роботу. А щодо змін до Конституції, наприклад, то це вже ініціатива президента України може бути. І дійсно такі питання є. До референдумів я би ставився дуже обережно. Друга частина цього законопроекту – це місцеві референдуми. Це те, що ми говорили, що іноді на місцях люди знають, не іноді, а завжди на місцях люди знають свої місцеві проблеми набагато краще, ніж ми, ніж всі. В інших містах, селищах. І тому закон про місцеві референдуми, я, до речі, позавчора вже акцептував його Руслану Стефанчуку, і Руслан подасть його на розгляд Верховної Ради України. І ті референдуми будуть частіше за ініціативи саме місцевих людей. І це дуже важливо. Це і є народовладдя, це і є децентралізація. Щодо державного референдуму, я вважаю на сьогодні, що це має бути найголовніше питання, яке в нас сьогодні є. Я вважаю, що це ситуація на Донбасі. І я впевнений, що через деякий час, тому що у нас декілька планів А, Б, С, ми про це говорили, щодо припинення війни і повернення наших тимчасово окупованих територій і людей, ми представимо на розсуд суспільству саме референдум з такою тематикою. Це один може бути з планів, якщо не спрацює інший. Дякую. Дякую дуже. Телеканал 1+1, прошу. Пані Ірино, да. ТСН тиждень, так, я розумію? Все правильно. Ірина Прокоф'єва, ТСН Тиждень 1+1. Пане президенте, ви трошки вже сказали про уряд, але хочеться розуміння, чому саме зараз відбулася ця ротація, чи не очікувати нам нового перезавантаження, ну і чи не є це сигналом до підготовки до наступного президентського терміну? Сигнал, що Сигналом? саме зміна трьох міністрів? Трьох міністрів, можливо, іншу якусь ротацію ми можемо очікувати. Зміна трьох міністрів. У нас з'явився сьогодні вже, я знаю, міністр охорони здоров'я, пан Ляшко, да, я по черзі, пан Віктор Ляшко, головний санітарний лікар. Це правда, прем'єр-міністр більше не зміг працювати з міністром охорони здоров'я з паном Степановим. Я не втручався в цю ситуацію достатньо довгий час. Чому? Тому що я боявся дестабілізації саме в ковідний час, змінювати міністра охорони здоров'я. І, чесно скажу, достатньо довго я був проти, саме через дестабілізацію. Все ж таки, міністр охорони здоров'я несе повну відповідальність. Перш за все, він несе відповідальність за боротьбу з ковід, вакцинацію населення тощо. Ускладнення їх відносин. І я знаю деталі ускладнення. Чому? За що? І я в цій ситуації був повністю на стороні прем'єр-міністра України. Чому зараз? Тому що більше було неможливо працювати в такому режимі. Це дестабілізувало повністю атмосферу в міністерстві, в відносинах між міністерством і міністром і в цілому з урядом. І, в принципі, складна ситуація між працюючими
департаментами в міністерстві і складна ситуація між міністром і головним санітарним лікарем. В цій ситуації ми допустити такої дестабілізації просто не могли. І тому вибір очевидний. Головний санітарний лікар, який відповідає тепер за все. Щодо ситуації з міністром інфраструктури, пан Кріклій залишається в команді, в діючій команді нашій. До пана Кріклія, в принципі, багато питань немає. Нам треба дуже швидко будувати Україну. І це стосується не тільки доріг, це стосується катастрофи на Укрзалізниці, це стосується морських портів, адміністрації морських портів, це стосується державного чи державно-приватного авіаперевізника. Багато речей, про які я вам говорю, вони не з'явились. Не з'явились. Я вважаю, що це дійсно складно. Питання не тільки до міністра, питання до його команди. Вони повинні були це зробити. Я вважаю, що вони не змогли. Вважаю, що вони не встигли. Часу у мене немає. Найпотужніша людина, яка показала дійсно серйозний результат в інфраструктурних проєктах, в профільних міністерства проєктів, є Олександр Кубраков, тому він став міністром. А пан Криклій, ще раз говорю, він залишається в команді. І скоро у нас була зустріч і після звільнення, і скоро ви побачите його на новій посаді. Щодо міністра економіки, пан Петрашко також залишиться в тому чи іншому, на тій чи іншій посаді в команді, але буде відповідати суто за дуже важливу реформу в Україні і буде залишатися, на сьогодні така у мене є інформація, якою я можу поділитися, він буде залишатися в Офісі Президента і буде відповідати і координувати земельну реформу і допомагати пану Лещенку, тому що ми вже бачимо, що ми, в принципі, все проголосували і тепер треба запускати і платформу, і онлайн, і відео, відкритий геокадастр, багато речей. Тому це земельна реформа. Там важливий момент зрощення. Я вважаю, що він професіонал в цьому напрямку, він дуже допоможе. А зрозуміло, що міністром економіки і першим віце-прем'єром обраний, і це бажання прем'єра і моє, воно співпало. Людина, яка показала найкращий результат на цій посаді, на якій вона була. Чи ще є? Я просто не знаю, є голосування чи немає за пана Любченка. Ще немає? Окей. Тобто пан Любченко показав серйозний результат, дуже серйозний. Він економіст, він фахова людина. І тому, відповідаючи вам і частково пану Олександру Щербіні, скажу, що... Сергій, я прошу вибачення. Сергію Щербіні. Хочу сказати, що це досвідчена людина, до речі. Пан Любченко дуже досвідчений. Щодо президентського терміну ви не відповіли. Рано відповідати. Пане президенте, ми не потребуємо перерви, продовжуємо? Я не знаю, як ви себе відчуваєте. Я добре, як ви? Якщо вам потрібно, Ірина. Ні, прошу, будь ласка, Да, зараз можемо ми визначимось. Єдине маленьке технічне. Мікрофон? Добре. Що треба зробити? Професіонали. Добре, якщо є потреба поправити, Будь ласка. то можна підійти. Зараз ми визначаємось з наступним питанням. Ну, може, схеми? З задоволенням. Прошу, схеми. Радіо Свобода. Мікрофон, будь ласка. Доброго дня, Михайло Ткач, Радіо Свобода, програма «Схема».
Пане президенте, на початку своєї каденції ви наголошували на тому, що відносини між владою і представниками великого бізнесу мають бути прозорими і публічними. Натомість за 2 роки вашого президентства нам вдалося зафіксувати, як ваш перший помічник пан Шефір на заправці пересідає у Майбах Ахметова і прямує до нього додому вночі. Нам вдалося зафіксувати, як керівник Служби безпеки пан Баканов іде вітати і святкувати ювілей Григорія Суркіса, соратника Медведчука. Нам вдалося зафіксувати, як олігарх Пінчук непублічно відвідує вас і ваш офіс. Нам вдалося зафіксувати, як ваш помічник пан Шефір на службовому авто в позаробочий час відвідує офіс Ігоря Коломойського, і як ви особисто декілька місяців тому святкували власний день народження у квартирі одного з найближчих соратників Ігоря Коломойського, пана Тімура Міндіча. І от зараз ви пропонуєте окремий законопроект про деолігархізацію. За 2 останніх роки ви, ваша влада, ваша генпрокурорка, ваш керівник Служби безпеки України не змогли змусити олігархів жити за законом. І ви вважаєте, що просто потрібен ще один закон. І чи не вважаєте ви, що за ці 2 роки президент Зеленський, він все ж таки став ворогом олігархічної системи? Чи президент Зеленський за ці 2 роки став частиною олігархічної системи? Дякую. Частина чи ворог? Давайте з цього. Ви можете казати, що ви. Навіщо про мене говорити він? Я ж тут знаходжусь. Я про президента Зеленського, це я. Щодо чи я частина, чи ворог, ми розуміємо, де зараз Медведчук, ми розуміємо, що з Коломойським. Прекрасно з вами розуміємо, що у них більше немає того впливу, який був. Які причини, через що це відбувається і чому, якщо ви вважаєте, як це? Це звучить так. Питання, феномен меншовартості наш. Ми завжди думаємо, що хтось приїхав, що пан президент Сполучених Штатів Байден відправив держсекретаря. І вони мені сказали, щоб я через РНБО вводив санкції про тих чи інших кримінальних авторитетів, чи ще щось, щоб я запровадив закон проти олігархів, то ви дуже погано думаєте про мене. І це питання, можна я відповім? І це питання саме меншовартості. Нам завжди хочеться думати, що хтось є якийсь великий дядько, хтось, який керує Україною. Так було, при мені так не буде. Це про те, частина я чи ворог, є результат. Я вважаю, що він є. Якщо ви його не бачите, то вам треба слідкувати за ним, а не за машинами, коли вони виїжджають з дому президента і коли вони приїжджають на роботу. Мені здається, це важливіше. Щодо публічних відносин. І, до речі, до закону про олігархів. Мені здається, що дуже важливо, пане журналісте, що ви прочитали, про що цей закон, і зрозуміли відповідь на питання, чи це просто закон ще один, чи це дійсно боротьба. І я думаю, що ви там знайдете відповідь для себе, якщо захочете. Бо це залежить все від вашої віри. Віри, ще раз, в принципі, в Україну, як країну незалежну. І у владу, яка може бути, нарешті, незалежна. Щодо відносин, чи мого помічника Шефіра, чи Івана до речі, чому я це дуже зв'язано з вашим питанням про закон про олігархів. До речі, там не можна в нашому законі, в новому про деолігархізацію, там не можна людям, чиновникам, багатьом іншим, включно з президентом, з офісом, я не хочу всіх перерахувати, з владою, з топами влади, не можна зустрічатися з тими чи іншими великими бізнесменами.
А якщо вони зустрічаються, тому що іноді це дуже важливо, то ця зустріч повинна бути публічною. І навіть якщо вони зустрічаються, і ця зустріч не важлива, вона також повинна бути публічною. Вони будуть робити звіт про ті чи інші зустрічі. Ну, це я вже розкриваю вам цей закон, тому я вам дійсно раджу прочитати новий закон, і там є відповідь, в принципі, на всі частини вашого складного запитання. Щодо мого дня народження, я не хочу відповідати за всіх інших, поставте їм питання. Тимура Міндіча, Давай, чи... можна я вам відповім? Мікрофон. Можна я вам відповім? Так, будь ласка, ви не відповіли, просто це ваш день народження. Можна я і вам мені... відповім Так, на це запитання? Так. Я вам вдячний. Я не знав, що це дійсно дуже важливо для України, коли у нас ковід і війна, розказати, де саме, в якій квартирі я святкував день народження. Я святкував день народження в своїй квартирі, яка знаходиться за адресою Грушевського, 9А. Квартира пана Міндіча є в цьому ж домі. Пан Міндіч є комерційним директором студії «Квартал 95» і був їм до мого президентства. Пан Міндіч має прекрасні робочі, теплі стосунки з акторами і авторами студії «Квартал 95». Студія «Квартал 95» разом з паном Міндічем, знаючи, що я буду вдома, в своїй квартирі, в свій день народження, зробили мені сюрприз і покликали мене в цю квартиру. Я піднявся на декілька поверхів вверх і зайшов. Да, був крутий сюрприз. До речі, в цій квартирі немає навіть ремонту. І вони зробили це такий, у них був, вибачте за таке слово, такий прикол. Вони принесли музичні інструменти. Там не було те, що ви говорили, якихось зірок чи когось. Ні. Там була тільки студія «Квартал 95», яка запросила мене. Вони так грали мені ці пісні, з якими ми пройшли довгий, серйозний шлях від КВК, від 95-го кварталу. Всі ці пісні, які пов'язані зі мною, багато з них я написав. Ці пісні нашого колективу, ми разом співали. Так це було. Нас було десь біля 30 людей. Вони були, весь колектив, вони були зі своїми дружинами. Ось що відбувалося. І я не маю навіть розуміння, в чому тут є великий державницький секрет. Дякую. Мені здається, вичерпно, пане президенте. Будь ласка, сьогодні. Я просто не бачу. А справа? Мікрофон. Праворуч. Добрый день. Добрый. Господин президент, скажите, пожалуйста, саммит «Крымская платформа» может ли реально как-то содействовать деэскалации отношений с Россией? И какие, собственно говоря, государства уже подтвердили участие в этой инициативе? Спасибо большое за вопрос. Я вам хочу сказать, во-первых, вы знаете, что это серьезный риск и для всех стран, которые приедут к нам, из-за осложнения в силу создания Крымской платформы, осложнения отношений с Российской Федерацией. Россия действительно очень тяжело реагирует и воспринимает Крымскую платформу. Но для нас очень важно, чтобы в конце 7 лет этой войны и незаконной аннексии украинского полуострова наконец-то появилось хоть что-то. Я рад, что сегодня это не хоть что-то, а действительно первая серьезная площадка по деоккупации Крыма. Это не просто приглашение, саммит, где мы декларативно что-то подпишем.
там будут рассматриваться шаги деоккупации. Второе, мы наконец-то откроем офис постоянно действующей крымской платформы. Это будут профессиональные люди, которые ежедневно, от юристов до экономистов, до специалистов в гуманитарном направлении, ежедневно будут заниматься вопросами оккупированного Крыма и вопросами людей, которые должны получать и гуманітарну помощь, і ті, хто знаходиться там в в'язницях, як Криму, так і Російської Федерації. Тобто це дуже серйозна і серйозний крок вперед. Щодо країн, які будуть на Кримській платформі, до речі, ще я хочу все ж таки підписати важливі закони і вірю, що вони будуть до цього часу проголосовані в Верховній Раді. І для Криму, для кримських татар, для корінного населення Криму, для багатьох кримчан. Я хочу, щоб ми це встигли зробити до Кримської платформи. Дуже хочу і вірю в це. Окрім цього, є ініціативи, пов'язані із ситуацією, безпековою ситуацією в Чорноморському і Азовському регіонах. Ці питання також будуть розглядатися на засіданнях Кримської платформи. Щодо країн, які будуть і приймуть участь на Кримській платформі, я, чесно кажучи, якщо ви дозволите, все ж таки я хочу, щоб детально була представлена всі, не тільки Кримська платформа, а всі дні святкування 30-річчя, і там будуть вже дійсно, ви будете бачити країни, на якому рівні вони будуть представлені і запрошені на Кримську платформу. Дякую. Дякую. Дякую вам. Прошу, мабуть, телебачення знову свобода слова Савіка Шустера. Будь ласка. Пане президенте, вітаю вас. Доброго дня. Мене звати Даша Тарасова, свобода слова Савіка Шустера. Ви свій виступ розпочали з того, що сказали, що будуєте країну для 40 мільйонів українців. Так от, минулого місяця ми замовили соціологічне дослідження у соціологічної компанії Liberty Report. Це репрезентативне дослідження, і виявилось, що 23% українців хочуть покинути Україну та поїхати за кордон. Якщо подивитись на молодь, то зі Сходу України хоче виїхати 50%, половина. Що ви можете сказати, а найголовніше, що ви сьогодні і зараз можете запропонувати майже чверті населення країни, яка за першої можливості поїде звідси? Дякую вам за запитання. Ну, по-перше, дійсно складна ситуація. Мені зрозумілий високий відсоток людей, особливо молоді, які знаходяться на сході України. Це ж зрозуміло, вони хочуть жити в ситуації стабільній, вони хочуть себе знайти, повинні з'явитись підприємства на сході України. А для цього ми повинні закінчити війну. Хоча, наприклад, якщо ми беремо Маріуполь, багато всього зроблено. Багато. Дійсно сучасне місто. І люди задоволені. І дуже висока середня, ну як дуже, в порівнянні з деякими іншими регіонами, це висока середня заробітна плата. А таких міст не дуже багато поки що. Що ми робимо? Більшість, до речі, інфраструктурних проєктів і доріг побудовано на Закарпатті, Прикарпатті і саме на Сході, в Луганській, в Донецькій області. Саме тому, щоб люди бачили різницю. Чому зі Сходу? Статистика така, тому що більшість цих людей, вони всі знаходяться не вдома. Вони знаходяться в різних містах. В Одесі вони переїхали в Харків, дехто приїхав у Львів, особливо айтішники. Переїхали в Київ, вони все одно не вдома. І іноді для багатьох них, я розумію, вони не можуть себе знайти. Для багатьох них повернення на Донбас, вони в це не дуже вірять. І навіть якщо вони вірять, вони говорять, я говорив з багатьма із них, вони говорять, що, ну, послухай, я знаю багатьох з них, невеликих підприємців, вони говорять, ну, послухай, ну, ви закінчите війну, ми завжди повернемось.
А зараз що? Я все одно не вдома, мені треба купувати квартиру чи дім. Там в Донецьку у мене був дім. Слухай, я не хочу. У мене є якісь гроші, я хочу поїхати. Хтось хоче навчатися. Тощо. Тому іти до закінчення війни, продовжувати будувати інфраструктуру, залучати інвесторів, що, повірте мені, дуже складно. Вони не хочуть ризикувати капіталом. У нас є ризиковані місця, на жаль, вздовж контактної лінії це так і є. І всі це бачать, всі мають статистику. Тому ми це робимо. Чому ми проводили, наприклад, економічний форум саме на Донбасі, саме в Маріуполі? Щоб інвестори приїжджали і бачили, що там безпечно. Чому я не просто так їжджу на Донбас багато разів і беру з собою послів, тому що вони є амбасадорами своїх країн. Всіх, не тільки сімки. Всіх послів я запрошую. І я дуже багато з ними їжджу на Донбасі. Я їм показую, ось ситуація на контактній лінії, а ось ситуація в містах, містечках, в селищах. Ви бачите? Да. Давайте вкладати гроші. Як з президентом Швейцарії, наприклад, приїжджали, показували, дякували, що вони допомагають в будівництві і підприємства «Вода Донбасу», підтримки цього, ремонту цього підприємства, щоб вони бачили, хто там працює, щоб вони бачили, хто поруч, де люди живуть, в яких умовах. І сьогодні складно зробити, наприклад, для нашої молоді, давайте зробимо кредити під 0%. Складно, але знижуємо. Це і є можливість збільшувати для людей можливості. Просто їх збільшувати, менше про це говорити, щодня робити. Непросто. Це непросто. Ви кажете, всі їдуть. Наприклад, Савік Шустер, до речі, він же навпаки приїхав. Тобто ми когось повертаємо все ж таки. Пане президенте, але ми питали у людей, чому вони їдуть, і причина не лише війна, це ще безробіття та корупція. Правильно. Давайте, з приводу корупції, мені здається, що ми з вами прекрасно розуміємо, що ми робимо. Ви бачите санкційну політику, ви бачите роботу Ради з приводу перезавантаження судів, ви бачите діджиталізацію нашої країни. Щодо втрачання роботи, дивіться, ковід дійсно вбиває маленький, середній бізнес. Це правда. Все, що ми можемо зробити, все, що ми можемо собі дозволити, це зменшення навантаження на людей і надавати людям ту чи іншу підтримку. Хоча, якщо ви подивитесь середню заробітну плату, все ж таки, в Польщі, і порівняєте її з деякими, для наших українців я маю на увазі, і порівняєте її з середньою заробітною платою сьогодні вже в багатьох містах України, вона дуже сильно наближується до тієї суми, яку люди в Польщі, наприклад, заробляють, тому що вони також там знімають житло, воно там набагато дорожче. Коли вони там сплачують комунальні, а вони набагато дорожче. Набагато дорожче. Тому я розумію, причин багато, боремося, як можемо, з цими причинами. Дякую. Пане президенте, просив передати. Дякую. Що ж, ми продовжуємо прес-конференцію. Будь ласка, журнал «Нове время». Пане президенте, доброго дня. Крістіна Бертинських, журнал НВ. Скажіть, будь ласка, що вам зробив Віталій Кличко? Він скаржиться, що за останній тиждень на нього там тиснуть, обшуки і таке інше. Чи розглядаєте ви його як свого конкурента на наступних президентських виборах? І чи планується заміна голови КМДА найближчим часом? Дякую за запитання. Віталій Кличко мені нічого не зробив. Це гарно чи погано, я не знаю. Мене нічого не пов'язує з паном мером, окрім одного, що так і є, це моя вертикаль. Голова Київської
КГГ, державної адміністрації, є вертикалю президента. І хоче він цього, чи не хоче, це так і є. Я нічого не хочу про нього говорити поганого, я в цілому ставлюсь з великою повагою до всіх його перемог, до того, як він став головою міста. І це є правда. І мені здається, що питання правоохоронців, те, що йдуть обшуки, чи 70, чи 50 обшуків було у оточення пана Кличко, Палатний, там ще якісь прізвища. Ну, так не треба було вкрадати гроші в бюджеті. Мені здається, це справедливо. Чи ми не про це з вами мріяли? Про справедливість? Але я нікого не відправляю. Він дуже неправильно, публічно себе, мені здається, Віталій Володимирович поводить. По-перше, мені здається, справедливе питання, що він хоче від мене. Чому? Тому що він постійно мені пише, дзвонить, записується на прийом. Постійно, запитайте його. Навіть приходить в Офіс президента без того, що я готовий з ним зустрітися. Через те, що у мене бракує часу. Так, тому що його обрали кияни. Я поважаю їх вибір, але я президент України. У мене питання не тільки пов'язане зі столицею. Більш того, в столиці є менеджер, це він. Він має монополію влади. Він звертався до мене з питанням, щоб його не звільняв я, хоча маю повноваження голови КГГ. Ви прекрасно знаєте, що в моєму оточенні були люди раніше, які хотіли його звільнити. Він до мене звертався, я йому сказав, немає питань, будь ласка, працюйте, показуйте результат. Тільки у мене прохання, там є якісь люди, всі про це говорять, і є докази у правоохоронців, ну, напевно, є докази, ймовірні. Мені здається, що ці часи пройшли, не треба красти гроші з бюджету України. Мені здається, що це правильно. Щодо оновлення його оточення, я його не бачив, але це його вибір. І тому ми бачимо такий результат, який він є. Я пам'ятаю, у нього вся влада, голова ради, так, Київради, це його, ну, це він, я маю на увазі, секретар, це його людина. Я вам скажу відверто, що він, ну, я знаю, що коли партії сперечаються і вони там розмовляють, одразу після виборів, я знаю, що було питання, що секретар може бути з іншої партії, і також до мене мер звертався і просив, щоб цього не було. Я йому сказав, я не хочу втручатись в вашу роботу. Тому він там говорив про якісь амбіції, що я... Конкурентом бачите його? Конкурентом бачите на президентських виборах наступних? Я просто навіть не розумію, навіщо ми про це говоримо. Це ж, по-перше, ніхто не вирішив ще йти на другий термін. Так? По-друге, його ж обирала не Україна, а обирали кияни. По-третє, про конкуренцію, мені здається, що є соцопитування. Мені здається, там є відповіді на ваші запитання. І по-четверте... Уточнення, чи планується заміна голови КМДА? По-четверте, мій голова Офісу не бере хабарі. Тому ми не конкурент. Хотіла б надати слово регіональним ЗМІ. Будь ласка, 33-й канал Хмельницький. Вітаю, пане президент. Ольга Марценко, 33 канал. Хотіла задати запитання стосовно програми великого будівництва. Власне, ваші опоненти активно її критикують і, можливо, ви чули, вже навіть називають великим крадівництвом. І те, що це не повноваження голови держави, власне, займатися дорогами. Скажіть, будь ласка, навіщо це вам? Чому не віддасте цю програму уряду, як це має бути, коли завершиться ця програма? І безпосередньо у центральній частині України завершиться будівництво доріг, маю на увазі. Дякую.
Так, давайте по черзі. По черзі. Навіщо вам дороги? Ну, я думаю, вибачте, це я не знаю навіть, як вам відповісти. Навіщо нам дороги в Україні? Навіщо Щоб вони були? Тому що я вважаю, що до мене не будувались дороги. Це перша частина. Нормально не будувались саме в тому темпі, в тій якості. Я вважаю, що це державницька позиція. Це одна з обіцянок. Дороги повинні бути вітриною нашої країни. Це в багатьох сенсах. Ми можемо говорити, як це допомагає МЧС, медицині, туризму. Це дуже важливо. Просто людям, як це просто якийсь жах, які дороги були і ще є. І все, що я хочу, просто щоб ця програма, коли я її закінчу, коли закінчуться погані державні дороги. І, до речі, це, якщо я закінчу її раніше, мені здається, я не розумію, в чому тут перемога у суспільстві, якщо ми не будемо будувати якісні дороги. Я відповідаю за цю якість. Я хочу, я тисну, я запрошую людей, я ставлю питання, а чому так кошторисно, а чому там ми не побудували, а чому це, чому інше. 158 завдяки моїм чому? 158 мостів побудовано. Ось що я роблю. Я не бачу, що я роблю погано. Я не втручаюсь в фінансову частину цього. Це уряд, це Укравтодор, це до цього я не маю ніякого значення. Мене цікавить темпи, місце, якість. Чому саме ті регіони, складні регіони? Тому що дуже складно на Закарпатті, коли у угорців якісна інфраструктура, а ми нічого не робимо для Закарпаття. Просто нічого не робили. Немає нічого. Я приїхав, коли став президентом. Не лікарень, не великих підприємств багато, не доріг, жодного гірськолижного курорту на Закарпатті, серйозного, жодного. Побудованих нових реабілітаційних центрів. А що там, не такі люди? Чи вони не так воювали? Чи воюють за Україну? І всі ці люди щодня бачать, як в Угорщині, куди вони їздять, бачать, що як в Угорщині все це є. І молодці угорці. Так що поганого я хочу? Я хочу, щоб вони хотіли бути українцями. І щоб вони пам'ятали, що вони угорська меншина. Частково, наприклад, в Берегова, да? Але щоб вони були українцями, щоб вони не хотіли брати ті паспорти, яка там теж є паспортизація, повірте мені, і багато років була. Так що я хочу, щоб вони відчували, що держава про них думає, піклується. Ось що я хочу. Це з дорогами. І не тільки дороги. Мене цікавить питання, в принципі, бізнесу, спеціальних умов, да, для Донбасу, для Закарпаття. Так, тому що я знаю деталі, я відчуваю ризики, відчуваю впливи інших держав. Я це відчуваю. І таких меншин у нас дуже багато. І всі ці меншини, незважаючи на те законодавство, яке подобається тим чи іншим радикальним людям з правого чи з лівого сторони, але захищати меншини нам прийдеться, бо ми будемо мати в майбутньому ще Донбаси і Крими. І щоб цього не було, а всі себе відчували українцями, треба вкладати гроші, вкладати увагу, ремонтувати дороги, мости. І коли їх топить ця вода, через те, що вироблені були ліси, треба президенту їхати туди, міністрам їхати, Кабміну проводити там засідання і не виїжджати звідти, поки все не зробиться. Ось що треба робити. Да, дуже багато уваги. Не мої повноваження. Я вважаю, що я гарант Конституції. І я маю слідкувати за цим. Наскільки мені вистачить ще енергії, здоров'я, сил і років. І я буду це робити. Дякую. І, власне, ще два слова скажіть, коли завершиться все ж таки ця програма? Коли ми побудуємо все, тоді вона завершиться. Там частина – це наша історична і культурна спадщина. Ми переходимо до інфраструктури, не тільки інфраструктури, тому що коли ви побудували дороги, треба, щоб ці дороги вели кудись. Це будуть і парки окремі, історичні, і замки будуть.
все, що в нас є, воно повинно бути відремонтовано, воно повинно бути складатись і стати частиною нашого туризму. Це все у нас в Україні є. Ніхто про це не знає. Просто ніхто не знає, тому що просто не можуть люди доїхати. А коли навіть вони доїжджають, бояться, що на голову дах впаде. Дякую. Дякую, пане президент. Пане президенте, продовжуємо. Перерва не потребуємо перерви. Продовжуємо. Як люди, я не знаю. Продовжуємо, колеги? Я не знаю. Так. Прошу, пане Гордон, видання Гордон.ua. Пане президенте, я знаю вас як високоморальну та високоінтелектуальну людину, тому я хочу запитати з цього приводу. Мені часто стає соромно за тих людей, які поруч з вами. Один з них, з членів вашої команди, Тимофій Мілованов, прямо сказав, що він дебіл. І таким словом хочеться назвати ще багатьох, на жаль. Мені соромно, коли я бачу та чую панів Тищенка, Арестовича, коли я бачив таку людину, як Степанова, який не міг бути міністром охорони здоров'я, тому що просто не міг, тому що він нічого не зробив і завалив все. Я хочу вас спитати, чи вам соромно за таких людей, і чому до вас потрапляють іноді, я маю і слуг народу, депутатів, чому до вас потрапляють іноді не найкращі, а найгірші? Це перше запитання. І друге. Петро Олексійович Порошенко. Чи є у вас з ним? Це теж я? Ні. На щастя, це не ви. Слава Богу. Чи є у вас з ним якісь домовленості особисті з приводу того, щоб його держава не чіпала? І чи станете ви нарешті його вироком? Дякую. Дякую. Ну, дякую за початок і за кінець вашого запитання, Дмитро. За деякі кроки деяких людей, які поруч зі мною є, чи поруч зі мною були, дійсно соромно. І вважаю, що якщо це невеличкі їх промахи, то треба пробачити, і вони повинні виправляти ситуацію і показувати це, тому що завжди людям треба давати другий шанс, ну, якщо вони не злодії. Да? Тому я вважаю, що я завжди давав людям другий шанс. Іноді навіть третій, іноді про деяких можу сказати, потім жалкую. Це правда. Це правда. І те, що вони такі, на жаль, це моя відповідальність. Я розумію. Якщо вони прийшли зі мною, то я несу відповідальність. Я це розумію, але я не бачив чогось, коли дехто з них зі мною приходить. Це не стосується точно Мілованова. Він є радником з економічних напрямків, він крутий спеціаліст, він дійсно іноді рефлексує, іноді не стриманий. Він зараз дуже сильно допомагає. Правда, я вам хочу сказати, він є радником голови Офісу. Щодо Миколи, наприклад, Тищенка, да, він є депутатом партії «Слуга народу». Мені дійсно соромно за деякі його кроки, він був неправий. І вважаю, він повинен це розуміти. Він доросла людина, в принципі, повинен сам нести відповідальність за те, що відповідається. Партія розглядала його питання на засіданні, дали Миколі шанс, тому що я знаю, що у нього є і інші сторони, і він там вболіває за багато речей в Україні. Мені так, напевно, здається. Тому я думаю, що партія правильно зробила, що надала йому ще один шанс. Але, тим не менш, всі ці люди, про яких ви кажете, Дмитро, мають самі дорослішати, так, і мають відповідати за те, що вони роблять. При цьому я ще раз говорю, що я також, на жаль, але я також відповідаю. І це, до речі, б'є по, так скажу вам відверто, і по мені, і по моїй особистості. І навіть якщо бути прагматичним, ми розуміємо, б'є і по рейтингу,
і про підтримці людей, по рівню підтримці, вони не можуть розуміти. Іноді вони, я впевнений, що вони кажуть, де ти їх взяв? Собі на кухні там кажуть, навіщо ти це зробив? Слухайте, це життя. Життя – це виклик. Але все ж таки, я вважаю, що людям треба давати шанс. Але якщо вони беруть хабарі чи в чомусь такому приймають участь, другий шанс давати не можна. Тому іноді ви бачите серйозні кроки щодо змін тих чи інших людей, урядовців чи деяких депутатів, які були звільнені з партії «Слуга народу». Очищення, я про це говорив, я розумів, все відбувалось дуже швидко, коли були парламентські вибори. У нас багато потужних, серйозних, дійсно з державницькою позицією людей, багато класних депутатів. Витримка, великий спротив, великі люди, фінансові групи, багато інших депутатів, інших керівників партії. Вони всі розмовляють з цими депутатами, з цими молодими, які прийшли. Велика спокуса, великі гроші. І сильні люди, їх, на жаль, небагато. Це ми розуміємо, небагато. Но в партії «Слуга народу» все ж таки їх більше, ніж в будь-якій іншій партії. І це є правда. І я за це радий, що все одно таке, знаєте, еволюційне очищення Ради відбувається. І наступний парламент буде ще чище. Це важливо. Щодо Петра Порошенка, у мене немає з ним ніяких сентиментів, ніяких розмов. Хоча, я нагадую, він дуже хотів, як Віталій Володимирович, але він приходить, то ця людина вже не приходить, слава Богу. Я дуже радий. Ось, мені так легше жити і працювати. А вони всі хочуть зі мною домовлятись. Це таке, знаєте, є поняття в українській політиці. Треба домовлятися. Я не людина, яка не спроможня на це. Просто не спроможня від природи. І ось так я вважаю, що їм не повезло. Ви станете його вироком? Я вже став його вироком. Він просто не хоче усвідомити, що відбулося. Та в нього ж як з гуся вода. Дмитро, дивіться, він багато чого, я вважаю, зробив дуже серйозного, дуже поганого, коли був президентом України. Багато всього зробив. Все це добіжить. Це карма. Окрім правоохоронних органів, це карма. Ми бачимо тільки поверхню, все, що було зроблено, для чого, для кого. Це відбувалось, я просто розумію, це відбувалося у них щодня. Це жах. Я не хочу про це говорити, про деталі, про їх кроки, операції, про їх бізнес, про реальні спеціальні блокади заради того, щоб заробляти гроші, того чи іншого напрямку, про Крим. І дивись, багато всього. Я вважаю, що найстрашніше, що він сам не розуміє, що для нього людина – це ніщо. І це не можна виправити ніколи, нічим. Ні досвідом, ні освітою. Воно чи є, чи його немає. Тому я реальний вирок для нього, коли я пішов в президент. Ось і все. Дякую. Хотіла б надати слово міжнародним ЗМІ. Бачу
Ну, давайте зараз Київпост і газета Виборча, може, наступне питання. Київпост. Олексій Сорокін, газета «Київпост». Хотів спитати, 1,5 роки тому, після Парижу, ви казали, що якщо за рік Путін не піде на поступки, якщо не буде якихось домовленостей, то у вас буде план Б через рік. Пройшло 1,5. 100 тисяч військових Росії на кордоні, у Криму. Також кожен тиждень гинуть українські війська. Який план Б? Дякую. Ну, по-перше, ми не закрили ще питання. Дякую вам за запитання. Питання плану А. І через ковід ніхто не думав. Це дійсно зупинились будь-які наші зустрічі в нормандському форматі. Чому не зупиняємо нормандський формат? Тому що іншого майданчику поки що немає. Я виступаю за дійсно паралельну розмову, ще пряму розмову з президентом Російської Федерації. Я вважаю, що ми це зробили вчасно, дуже серйозно, потужно, і це зупинило деякі речі. Щодо щодо кількості людей, ймовірність ескалації, вона завжди присутня. Тому так ризикувати, просто сказати, давайте забудемо план А, давайте йти по плану Б. Зараз складна ситуація. 30-35 тисяч знаходиться в Криму, ви прекрасно знаєте. На Донбасі теж біля 35 тисяч, включаючи 3 тисячі російського контингента. І плюс вздовж кордонів ми бачимо там 47-80 тисяч. Воно по-різному в різні моменти ця кількість зростає і зменшується. Ми бачимо зараз дуже повільне зменшення кількості військових Російської Федерації. Вони відходять дуже повільно. Ми бачимо поки що 3,5 тисячі в Криму і все. А всі інші, на жаль, на місці. Серйозна ситуація. І я думаю, що така напруга, вона може бути до кінця навчань військових, як мінімум до вересня місяця. Що ще дуже важливо? Ви ж згодні, що 27 липня, коли почався режим припинення вогню, за той час, за ті 7 місяців, коли працював цей режим, зменшилась в рази кількість людей, які загинули, і кількість поранень. Я вважаю, що це дуже важливо. Не треба втрачати діалог. Більше того, наші європейські партнери повністю підтримують нормандський формат і не бачать альтернативою. Я вважаю, що окрім нормандського формату буде пряма розмова з президентом Російської Федерації, а окрім прямої розмови з президентом Російської Федерації, я бачу ще формат залученням Сполучених Штатів Америки в цю дискусію. В якому форматі поки що не готовий про це говорити. Уточнення, а чи вважаєте ви, що взагалі можна домовитись з Путіним і чи можливо припинити війну, поки Путін президент Росії? У нас немає шансу з вами іншого. Ми повинні припинити війну зараз, коли президент Путін, президент Російської Федерації. Я дуже цього хочу. Я в це вірю. Дякую дуже. Я вже проанонсувала газета Виборча. Будь ласка. Петр Андрусачко. Я в продовженні цієї теми, хоча, по суті, ви відповіли вже на одне з моїх питань, тому я таки обмежуся останнім моїм питанням. Це, а що ви взагалі думаєте про самого президента Росії, про Володимира Путіна, після того, як ви зустрічалися з ним в Парижу, і після того, що відбулося через цей період з Парижа, тобто ви не моглися зустріти, ми бачили заострення між Україною і Росією, не тільки зайшли між Україною і Росією, а між Росією і Заходом. Дякую вам за запитання. У мене часу немає думати про президента Російської Федерації Володимира Путіна. Я думаю тільки про зустріч в тому чи іншому форматі, яка
може приблизити нас до закінчення війни. Тому я дуже обережно відношусь до характеристик президента Російської Федерації. Тому що у мене проста позиція. Якщо тим чи іншими словами, просто закликами, які ні до чого не призводять, ми будемо збільшувати можливість ескалації, я потім собі це не пробачу. Для мене пріоритет закінчити війну, а потім вже поговоримо, про кого я відверто думаю. Дякую. Прошу, будь ласка, телеканал Інтер. Ваше питання. Пане президент, добрий день. Добрий. Ірина Баглай, телеканал Інтер. Ви вже почали відповідати, в принципі, до того, як я поставила питання про Нафтогаз, про Укрзалізницю. Нині в ЗМІ з'явився вже рейтинг державних підприємств, які працюють в мінус. І це не лише Нафтогаз і Укрзалізниця, хоча дивно, монополісти, і у керівників досить високі зарплати. Це ще Енергоатом, це ще вугледобувні, всі підприємства. Отже, це проблема системна. Якщо відкинути питання коронавірусу, яку причину ви бачите? Чи не є це теж корупція? І чи вважаєте, що достатньо міняти топ-менеджмент, щоб вирішити це питання? Дякую. Дякую за запитання. Проблема номер один на цих підприємствах. Ви абсолютно праві. Шахрайство керівництва цих підприємств. Навіть це може бути навіть не керівник, це може бути середня ланка, навіть нижче. На всіх рівнях вкрадали гроші, я вважаю, в Укрзалізниці, тому що не може бути підприємство неприбутковим, а майже банкрутом тільки через те, що, наприклад, ви знаєте, що там є карго напрямок, є пасажирський напрямок. Ми розуміємо, що Укрзалізниця дотує, що квитки на поїзди, на пасажирські пасажирські квитки не можуть коштувати так мало, як говорить керівництво. І, в принципі, це зрозуміло. Є дотація для того, щоб це дійсно не дуже сильно впливало на ціну, зменшення ціни таким чином. Тим не менш, банкрутство УЗ пов'язане, наприклад, я вам наведу таку притчу. Знаєте, що Укрзалізниця має кредитну заборгованість сотні мільйонів доларів. Просто сотні. Вони брали кредити до мене. Слава Богу, при мені цього не було. Вони брали кредити 100, 200 мільйонів доларів, такі 300 мільйонів доларів, під 10-12%. Зрозумієте, що відбувалося. Тобто на цьому заробляла та чи інша прокладка, яка йде між банком тим чи іншим і Укрзалізницею. А вже керівництвом чи ланкою, я вже про це сказав, я точно не знаю. Але схема дуже проста, яка працювала. Тому одна з причин банкрутства Укрзалізниці через те, що накопичувано кредитів дуже з високою ставкою. Ось на чому вони заробляли. Зараз ми з вами бачимо, що ми знов змінюємо, тиснемо. Це правда. Всі тиснуть. Перш за все, уряд на те, щоб змінити керівництво Укрзалізниці. Так. І ще раз хочу вам сказати, це буде постійно, поки не прийде керівник, який змінить всі ланки. З середньої, з вищої починаючи, з середньої до нижчої. Тому що це окрема історія. На мою думку, незважаючи на те, що в принципі Укрзалізниця, я вважаю, що це стратегічне підприємство, але треба думати, як мати там партнерство з приватними, реальними, з приватними інвесторами. Вважаю, що без них буде дуже складно. Тому що це підприємство банкрут вже багато років, і тільки силою, тільки посадками ви можете там навести порядок. Це щодо Укрзалізниці. Тому, ну і там є...
А решта, це ж не лише Укрзалізниця. Тобто ви вже сказали, що в Нафтогазі ви збиток не допустите, так? Ви вирішите цю проблему. А як збитковість решти Інших системи? підприємств. Решти. Системно так і йти. Наприклад, Енергоатом зараз. Ой, там складна історія. Ну зараз це прибуткове підприємство. Вже 3, мені здається, чи 4 місяці Енергоатом вийшов на прибуток достатньо високий. Їм поставлена задача. Вони повинні вийти на, як мінімум, 500 мільйонів доларів прибутку в цьому році. В наступному чи через рік вони повинні вийти на прибуток для держави біля 1 мільярда доларів. Побачите, так і буде. Складна історія відбувалась. Ми розуміємо, що відбувалось, тому змінювали і постійно боролись за нове керівництво Міністерства енергетики. Тому що це дуже пов'язані речі. І були, і є. Да? Все дуже сильно залежить від політики Міністерства енергетики. Політика, наприклад, Енергоатому. Ви знаєте, що, наприклад, Міністерство енергетики керувало тим, щоб виводити в той чи інший час, виводити дешеву генерацію, а це атомка, так? Це і є Енергоатом. Дешево на ремонт виводити Енергоатом, блоки Енергоатому саме в той час, коли йшов опалювальний сезон. Пік. Для чого це робилось? Для того, щоб збільшити теплову генерацію. Це робило Міністерство енергетики. Теплова генерація. Тобто не баланс між енергетикою, дешевий Енергоатом, теплова, відновлювана, а для того, щоб працювала теплова. Працювали шахти тощо, так далі. Вона дорожча. Таким чином був серйозний тиск і хук, як по Енергоатому, тому що місяці вони не працювали і не було заробітку, був збиток. І так і по державі, тому що електрична енергія коштувала дорожче, тому що просто теплова генерація дорожча. І все це пов'язані речі. Як із зеленою енергетикою, ну, повірте мені, багато зацікавлених сторін, багато зацікавлених груп, не тільки українські, до речі, в цій ситуації. Тому потрішки боротися з кожним підприємством окремо. Дякую. Прошу лівий берег ЛБЮ. Вітаю. Олександр Демченко, редактор відділу світ видання LB.UA. Володимир Олександровичу, колега на початку говорила про повзучу анексію на Донбасі. У мене питання ширше. Цього року відбудуться вибори до Держдуми Російської Федерації, і ви знаєте, що дільниці будуть встановлені в тому числі на території окупованих територій Луганської та Донецької областей. Туди приїжджали керівники Єдиної Росії, ключової партії РФ, і підписували певні домовленості. Ті люди, які були зі зброєю, невдовзі можуть стати депутатами Державної думи Російської Федерації. Вони можуть очолити федеральні органи або стати частиною федеральних органів Російської Федерації. Прекрасно. Я так не думаю. Скажіть, будь ласка, яким чином після цього, що буде робити Україна після цього? Коли Російська Федерація, коли Російська Федерація використає Донбас не лише як інструмент, а як політичне продовження Росії, так? І інше питання щодо саміту Байдена і Путіна, якщо він все ж таки відбудеться, і там будуть обговорювати Україну. Ви бачите якісь тут ризики для України, для нашої держави? А якщо так, то які саме? Дякую. Дякую. Ну, по-перше, щодо виборів у Російській Федерації, до речі, те, що вони встановлюють вибіркові ці дільниці, вибіркові дільниці, питання в тому, що вони раніше це робили, тільки на своїй території, відвозили людей, ви знаєте, це прекрасно, які знаходяться на тимчасово окупованому Донбасі, вивозили туди голосувати.
це просто паспортизація, вони їдуть, голосують. Зараз вони вирішили навіть не вести, а показати, що там є громадяни Росії. Це найскладніше питання в цьому. Як вони голосують, мене, чесно, це не дуже цікаво. І якщо вони підуть в Думу чи кудись ще в якісь органи, мені це також не цікавить. Тому що мені зрозуміло, що люди, які проукраїнські, ні в які органи російської влади не підуть. Тому чим більше тих піде, то, будь ласка, це буде проблемою Російської Федерації. А щодо того, що паспортизація, це дуже погано, питання піднімається на рівні, я його дійсно піднімаю. Ми говоримо з усіма лідерами. Лідери обговорюють це питання, повірте, і навіть в НАТО, і я впевнений, що 14 червня країни на саміті будуть обговорювати питання. І з Росією обговорюють це питання лідери тощо. Більше поки що вплинути на цю паспортизацію ми з вами не можемо, окрім дипломатичних розмов. Хоча ви знаєте моє ставлення до дипломатичних розмов, я вважаю, що це не є головною і єдиною зброєю. Я вважаю, що треба рухатись в різних напрямках. Хоча це поки що єдиний вихід. Це щодо паспортизації і виборів чи голосування. Щодо другої частини вашого питання, щодо зустрічі, ймовірної зустрічі президентів Сполучених Штатів Америки і президента Російської Федерації, які ризики я бачу? По-перше, я вважаю, що ця зустріч потрібна, це їм вирішувати, але тим не менш. По-друге, президент Байден знає мою позицію, ми її обговорювали з держсекретарем Сполучених Штатів Америки, що вони питання українські будуть обговорювати тільки в тому просторі і в тій адженді, яку будуть узгоджувати з нами до цього. Чи є ризики, що деякі питання вони будуть підіймати, незважаючи на наші домовленості? Впевнений, що такі ризики є. Які ризики головні? Наприклад, зараз я вважаю, що великий ризик того, що можуть Сполучені Штати відмінити, наприклад, санкції, як один із прикладів. А для нас це важлива енергетична безпека. Наша, Європи, не буду про ці деталі, ви прекрасно знаєте деталі всі ці. І тому великий ризик, що вони можуть натиснути на Сполучені Штати, Росія, чи у них будуть якісь домовленості, і зняти санкції з Північного потоку. Да? Там майже 95% добудовано, майже 5% всього залишилось. Я вважаю, що це буде програш Сполучених Штатів Америки. Я вважаю, що це буде програш особистий президента Байдена. Я це говорю відкрито, відверто. Чому? Це буде серйозна геополітична перемога Російської Федерації і новий перерозподіл сил і впливу. Я знаю, що різні думки з приводу цього у партнерів. Я знаю, що розділилися навіть думки в Сенаті і в Конгресі Сполучених Штатів. Ми, до речі, будемо зустрічати велику групу. Вони до нас приїдуть на початку червня. Я знаю, що немає спільної позиції і думки. Це серйозна гра. Це не просто про енергетичну безпеку. На таке можуть піти Сполучені Штати, якщо вони розмінюються, вибачте за таке слово, на щось дуже-дуже серйозне. І мене бентежить ця ситуація. Скажу вам відверто. Дякую. Бачу, давно дуже тримаю табличку, навіть постійно. Українська правда. Прошу, давайте, Українська правда. Дякую. Ви тримаєте? Окей. Доброго дня, Володимир Олександрович. Мене звуть Роман Кравець, я журналіст «Української правди». І якщо бути зовсім відвертим, то сьогодні ставити вам запитання від нашої редакції мав би не я.
Раніше на прес-конференції до президента від нашого видання приходив Павло Шеремет. І мені дуже шкода, що сьогодні він не може вам поставити запитання, тому що в нього би вийшло набагато жорсткіше, набагато точніше і влучніше. Все, що зараз відбувається у розслідуванні справи Шеремета, ну, м'яко кажучи, дуже незрозуміло. Ми бачимо багато політичного піару з різних політичних сил, не вашого. Ми бачимо дуже некрасивих багато речей. І ви сьогодні просто згадували про Раду національної безпеки, про те, як працює прокуратура, про те, як працює поліція, Служба безпеки. І нерозкриття цього злочину означає для нас, для журналістів, що всі ми ходимо під Богом. Держава не може нас захистити, держава не може знайти винних, держава не може покарати. І це насправді жахливо. Але я хочу запитати дещо інше. Я знаю, що ви добре знаєте матеріали справи. Уже стало, ну, як нам стало відомо, ви переписуєтесь із пані Дугар. Я не прошу вас зараз розкривати якісь секрети. Я не прошу розкривати вас імена. Ви для себе особисто знаєте, хто стоїть за цим вбивством? Або, можливо, ви здогадуєтесь. Друге моє запитання таке, воно більш конкретне. Чи за інформацією, якою ви володієте, чи контррозвідка Служби безпеки могла бути причетна до цього вбивства? І що з цього приводу думає ваш друг, голова Служби безпеки Іван Баканов? Дякую вам. Дякую вам за запитання, Романе. Якщо можна, я вважаю, що все ж таки пан Шеремет повинен був ставити питання не мені, а іншому президенту. По-друге, що держава не може захистити журналістів. Вибачте, що це так прозвучить, але я хочу просто донести свою інформацію, і тому ви бачите деталі і знаєте, що я думаю про це дуже багато і вивчаю багато інформації. І ця переписка, вона не випадкова, ви ж розумієте. Якщо б я 100% вірив, що ця дівчина точно має відношення, 100% має відношення, я б не переписувався. І я не знаю, хто вбивця. Повірте, якщо б я знав, я б все зробив. Навіть те, що поза законом, щоб цих людей заарештувати. Чи це ті представники, які зараз під слідством, чи це інші, чи може хтось з цих і плюс інші, я не знаю. Я кажу вам відверто. На жаль, я не детектив в цій справі. Мені дуже жаль, що ми втратили журналіст будь-яку. Мені дуже жаль, що я тоді не був президентом. Може, тоді б ці органи, які, про що ви кажете, які, може, вони мають до цього, чи хтось з них мав бути причетними до цього, може, тоді б вони це не зробили. Я не знаю. Я вважаю, я не можу говорити, обіцяти, але я знаю, що зараз, вибачте, що це звучить так, я ще раз хочу, але я дуже, ну не просто, не те, що радий, але я не хочу, щоб це змінилось, але все ж таки при мені жодний журналіст не пішов з життя. Все ж таки. Тому це дуже сильно б'є, про що ви говорите зараз мені. Я не ображаюсь, я все це приймаю. Можна я уточню? Ну, біля мене Міша Ткач сидить, а в нього минулого року знаходили прослушку вдома. І нема жодних, взагалі, ніякої реакції, в тому числі і вашої. Давайте не будемо говорити про те, що знаходили у вашого колеги, порівнювати з вбивством Павла Шеремета. Добре? Якщо можна. Якщо можна. Ну, якщо можна. Я не хочу обговорювати деталі, хоча я знаю деталі
цієї справи, про яку ви сказали. Мені знов не все одно. Ну, я знаю якісь деталі. Ну, розумієте, я не хочу зараз про це говорити, якщо можна. Про те, що у когось знайшли прослушку. У нас в уряді знайшли прослушку, ви пам'ятаєте, да? У прем'єр-міністра. Різне. Багато людей працюють в правоохоронних органах, особливо на самому початку. І зараз. Не наших. Ще від когось. І працюють не на нас. Не на людей, на нас і не треба, а на когось. Тому давайте дуже обережно про вбивство журналістів говорити. Це раз. Чи мають відношення? Складно сказати. Ймовірність причетності під час тієї каденції тих чи інших особ, які могли би бути пов'язані з контррозвідкою, напевно, є. Дякую. Шановні колеги, ми вже спілкуємось понад 2 години і, в принципі, маємо, зважаючи на графік президента, скоро підсумовувати. Я думаю, ще кілька питань і будемо завершувати. Я хотіла б надати слово BBC News Україна, будь ласка. Доброго дня, пане президент. Галина Корба, BBC Україна. У мене уточнення і запитання. Сьогодні на прес-конференції ви сказали, що щодо Донбасу можете винести якесь питання на референдум. Чи могли б ви уточнити, що це буде за питання? Чи стосується воно, наприклад, того, щоб Україна відмовилась від Донбасу або надала йому якісь особливі права, повноваження? І запитання моє стосується вакцинації. Україна один з аутсайдерів в Європі по рівню вакцинації серед населення. Тобто за рік пандемії влада фактично не забезпечила широкий доступ населення до вакцин. Цього тижня відправили у відставку міністра, але чи не здається вам, що відповідальність за це лежить також на всьому уряді? Відповідно, чи варто очікувати найближчим часом зміни прем'єр-міністра? І чи не здається вам, що на вас особисто також лежить відповідальність за ситуацію з вакцинами? Дякую. Дякую. Якщо можна про референдум, я не готовий зараз говорити щодо Донбасу. У будь-якому випадку зради ніякої не буде. Я гарант Конституції. Щодо вакцинації. Ну, давайте поговоримо про це, про вакцинацію. У нас на сьогодні контрактів десь на 45-47 мільйонів вакцин. Безкоштовних вакцин населенню України. Що відповідає, в принципі, кількості нашого населення, якщо не брати там дітей та тощо. Це максимальна кількість, яку можна було знайти. Згідно програм, згідно коваксу, згідно окремій програмі прямих контрактів, наприклад, з тим ж Pfizer, прямого контракту на 20 мільйонів вакцин. Ці кроки зроблені. Аутсайдер Україна по вакцинації. Ну, по-перше, ми повинні з вами зрозуміти, що ми зробили 1 мільйон вакцин. Ми не країна Європейського Союзу. Ми не країна НАТО. Ми не є в пріоритеті України Європейського Союзу з точки зору черг постачання тих чи інших вакцин. І це крапка, ви повинні це зрозуміти. Ті прямі контракти, як з Індією, як з Pfizer, були поза тих чи інших європейських програм, були на рівні, чесно вам скажу, складних домовленостей між, до речі, керівництвом України, президентом,
прем'єр-міністром чи міністром охорони здоров'я. Тому ми всі працювали, коли зрозуміли, що вакцин України просто може не бути. Я вважаю, що це дуже несправедлива ситуація у світі, і ми всі розуміємо, що, на жаль, у нас немає такого гучного голосу серед країн Європейського Союзу. Хоча, якщо ви до того питання, що в порівнянні, а вже ж ви порівнюєте просто відсоток вакцинованих, правильно? Я вважаю, що це несправедливо. Я вважаю, що ми, незважаючи на те, що ми не в пріоритеті, як в Євросоюзі і НАТО, в цьому випадку, якщо порівняти країни, які вже в Союзі чи в Альянсі, ми зробили більш вакцин, ніж деякі європейські країни. Так, вони маленькі, але тим не менш. Питання було не про відсоток, а питання просто, як ти домовився. Ти привезеш з Індії 500 тисяч. Ти не розповідаєш Сєром інституту і власнику, пану Панавалі, мені здається, прізвище. Якщо я помилився, нехай він мене пробачить. Я з ним особисто зустрічався. Я відправляв літак, я відправляв міністра охорони здоров'я. Ми відправляли і інших людей. Багато всього зроблено. Але коли ти йому кажеш 500 тисяч, а ви бачили, що в Індії відбувається, коли заборонений експорт вакцин, і ти йому не можеш розповідати про 40 мільйонів населення, тому що він каже, що дивіться, я більшості країн не дав навіть таку першу партію вакцин. Тобто ніхто не порівнює з населенням, вибачте, в такій ситуації, коли вакцин на ринку немає. По-друге, з компанією Pfizer я їм дуже вдячний. До речі, я хочу з AstraZeneca Covishield з Індії, я їм хочу дуже подякувати. Щоб ви знали, я дійсно говорю про те, щоб їм складно відмінити експортне заборонення. Але в той час, коли всі країни і багато країн, які ви знаєте, які інформаційно дуже впливають на ситуацію в Україні, і, до речі, на каналах пана Медведчука всі говорили про супутник 5, всі викидували в медіа образи щодо індійської вакцини AstraZeneca Covishield, AstraZeneca припинила просто постачання вакцин по всьому світу. І в Україні також. Я вакцинувався Ковішилдом, так, щоб бути разом зі своїм народом, але й скажу вам відверто, тому що я хотів, щоб Індія бачила, що ми не ображаємо їх вакцину, а що президент України вакцинується саме Ковішилдом, для того, щоб хоч якось боротися з інформаційною війною, яка не тільки ззовні, а яка і внутрі нашої країни. Це про тероризм внутрішній в Україні, на жаль. Тому у мене є прохання, є домовленості, і компанія, наприклад, AstraZeneca Covishield, Serum Institute, я впевнений, надасть нам 10-15 мільйонів, повірте мені, вакцин. Ну, як тільки там буде поліпшення ситуації. Ну, принаймні, ми про це говорили, і я отримав таку підтримку з Serum Institute. Тому дуже непросто. Дякую. Дякую. Будь ласка, Вибачте, питання. а по Денису Шмигалю, тобто чи розглядаєте ви його відставку так само, як Максима Степанова в зв'язку з ситуацією з вакцинами? Головний конфлікт між прем'єр-міністром і міністром охорони здоров'я. Мені здається, на це питання вже відповідав. Я дійсно став на сторону прем'єр-міністра, тому що я вважаю, що дестабілізація України, дестабілізація уряду вплине на стабільність в Україні. І я вважаю, що це була відповідальність міністра охорони здоров'я. І я вважаю, що вони дуже мало працювали разом з головним санітарним лікарем. І я вважаю, що це було пан Степанов знає,
що я до нього дуже гарно ставився. І він знає, що я йому говорив, не треба відстороняти головного санітарного лікаря. Треба працювати однією командою. Не треба відстороняти в будь-якому випадку прем'єр-міністра. Всіх треба підключити. Це велике питання. Але всі ми хочемо іноді отримати славу. А іноді буває, коли ти хочеш слави, ти отримаєш голосування. Будь ласка, суспільний мовник, суспільний. Дівчата, будь ласка, мікрофон. Так, дякую. Суспільне мовлення України. Мене звати Роксолана Бочай. Добрий день, Володимире Олександровичу. У мене питання буде наступне. От останні кілька місяців РНБО приймає ті рішення, якими, в принципі, мали би займатися правоохоронні органи. Там антикорупційна вертикаль, СБУ, поліція, ну і так далі, інші, так? Скажіть, будь ласка, чому саме ці органи не займаються цими справами, а ви проводите ці рішення через РНБО? Чи це такий швидший і легший шлях замість того, аби реформувати правоохоронні органи? Можливо, чи є якісь інші у вас причини? Ну і якщо вже ми говоримо про там правосуддя, на тему правосуддя, то поясніть, будь ласка, чим такий цінний Олег Татаров для Офісу Президента і особисто для вас? Якщо це людина, яка говорить, що НАБУ – це не українська історія, і це людина, яка була там у МВС за часів Захарченка, і інші речі, там про Революцію Гідності він говорить. Чим він такий цінний для Офісу Президента і особисто для вас? Дякую. Дякую вам за запитання. Все ж таки, я хотів би, щоб ми про радників чи замів голови Офісу ставили питання до голови Офісу. Мені здається, це важливо. Ви знаєте, щодо часів, наприклад, пана Захарченка, ну я думаю, що там працювало 1030 тоді людей, може навіть більше, я чесно кажучи, не знаю. Це щодо цінності мені складно оцінювати. Все ж таки це оцінкою повинен займатися Андрій Єрмак. Я знаю, що він вважає, і я так вважаю, що він професійна людина, а все інше мені складно зараз відреагувати на ті слова, що Татаров десь говорив, чи що він вважає. Я не зовсім інформований. Ну, я маю на увазі, я щось чув, це на рівні чутки, а на рівні доказів я цієї інформації не маю. Я ставив йому питання. У нас в принципі, якщо людина вважає, що Янукович Віктор Федорович, це був державний переворот, скажімо так, у нас такі люди не працюють. Тому я від нього такі принципіальні речі ніколи не чув. Щодо НАБУ, я не знаю, в якому контексті він це говорив. Давайте я скажу від себе. НАБУ – український орган, а вже ж. Питання просто, воно співпадає, дещо співпадає з вашим першим питанням, чому РНБО, чому не правоохоронні органи. Ми чули НАБУ і розуміли, що треба дуже швидко завантажити роботу антикорсуду. Да? І ми всі бажали, думали, і я ще в це дуже вірю, що будуть вироки. Саме вироки від роботи НАБУ. Є тільки один суд, який дає ці вироки. Це саме вироки антикорупційного суду. І для нас дуже важливо, щоб вони були чіткі, жорсткі, ці вироки. Я їх не бачу. Але я вірю, ще раз скажу, я вважаю, що це важлива інституція. Я не знаю там людей, я не знаю суддів, я не знаю жодного прізвища. Я вам чесно це говорю. Але я знаю, що це важлива інституція і роблю все, щоб на них не було впливу. І ми дуже чекаємо, коли буде серйозно працювати вся судова система, вся судова галузь, включаючи антикорупційний суд. Тому що ми дуже хочемо, щоб за
3 копійки не відпускав той чи інший суд людей, хабарників. Ось що ми хочемо. Мені здається, це важливо. І це стосується, що стосується інших правоохоронних органів. У нас є багато питань, я вам сказав, до Служби безпеки України. Я впевнений, що там на тому чи іншому рівні залишились ще люди того часу. Але ті серйозні, такі, знаєте, серйозні удари, які нанесла Служба безпеки України, захищаючи безпеку України, що зараз відбувається, що вони зараз робили з боротьбою з тероризмом, як ззовні, так і внутрі країни. І те, що вони готують дуже часто засідання РНБО, готують матеріал до впровадження санкцій, говорить про те, що воля у голови Служби безпеки України сильна, воля навести порядок. Подивимось, як він справиться з цим. Стосовно, власне, реформи правоохоронних органів, ви не відповіли. Служба безпеки України, перше читання реформи про службу, і це наш один з маяків в роботі з нашими міжнародними партнерами. І для нас це важливо, і для Міжнародного валютного фонду це дуже важливо. Перше голосування цього органу, цієї реформи вже відбулось в Верховній Раді України. Ми чекаємо на друге читання цього закону, і Служба безпеки більше ніколи не буде займатися економікою. Реформа. Далі БЕП, да? Новий орган, який буде займатися саме економікою. Ми також ще один структурний маяк з нашими партнерами, з домовленостями. І ще раз говорю, це важливо не тільки для партнерів. Перш за все, всі ці реформи для України. Ми зробили цей орган, проголосували. Це ще одна реформа. Зараз, мені здається, скоро з'явиться комісія, яка повинна запустити конкурс і обрати керівника цього дуже важливого органу. Стосовно Татарова, то... Я вам відповів. Так, я тільки уточню, що він на брифінгах під час Революції Гідності від імені МВС говорив, що ті люди, які приймають участь в Революції Гідності, це злочинці, а міліція, значить, наводить порядок. Дякую вам. Ну, бачите, у нас дискусія вже виникла навіть в журналістській спільноті, серед журналістських. Прошу, в нас дійсно дуже замало залишається часу, тому буквально останні питання. Прошу, видання «Бабель». Добрый день, Владимир Александрович. Маша Житовская, «Бабель». У меня буквально 2 коротких вопроса. Первый. Вы недавно пообещали ревизию госдачи земли в Конча-Заспе и Пуще-Водице. Это хороший план, но скажите, пожалуйста, туда точно не заедут люди, которые связаны с вами? Потому что вряд ли кто-то из них живет в съемной квартире и нуждается в государственной помощи. Что будет с освободившимися помещениями? И второй вопрос, он очень короткий. Владимир Александрович, вы в апреле 2019 года дважды пообещали нам поучаствовать в нашем формате «Один день сы». Лично меня, помните, в перерыве эфира на 1+1. И вы дословно сказали, до 1 мая сделаем. Так вот, скажите, пожалуйста, про это обещание уже можно забыть или все-таки сделаем? Спасибо. Спасибо за вопрос. Бог любит троицу, я могу 3-й раз пообещать. Нет, я шучу. Ну, правда, слушайте, я все-таки президент Украины. Все-таки забыть, да? Нет, не надо забывать. Давайте, я просто боюсь сейчас сказать вам дату, чтобы, не дай бог, не было сюрпризов через год. Вот, от вас, вот, для меня. Если можно, вы как контакт, если можно, Ирина, у вас есть контакт? Да, ми Хорошо. на контакті, і трохи дивно, що передостаннє питання на прес-конференції стосується домовленості про інтерв'ю. Але, пані Жартовська, ми зробимо це. Ну, просто давайте, може, більше якісь змістовні питання. Перша частина. Вопрос про госдачи, да, что с ними будет и не заедут ли государственные люди? дачи, но я вам отвечу по поводу государственных дач. Значит, ревизия идет. Ревизию я ставил задачу сделать ревизию фундаментально. Во-первых, я хочу, чтобы закончились все инсинуации по поводу того, что президент там живет на госдаче за забором. Там 100 будівель. Саме так.
100 будівель. Там завжди жили дуже багато різних чиновників різних часів. Я вважаю несправедливо. Я вважаю, що навіть там президенти живуть, а там є така частина. Президент, спікер, наприклад, да? То вони за часів свого президентства, спікерства, парламентського життя чи прем'єрства, вони мали право там жити. Держава давала такі можливості тим чи іншим чиновникам. Але коли прийшов час, там купа міністрів, бізнесменів, я ж вам навіть давав там прізвище. Ну, Піскун, мені здається, вже поїхав, мені сказали, після нашої публічної розмови. Прокурори, судді, до речі, 2 суддів вони виїхали звідти, судді Конституційного суду, які там не сплачували якусь оренду. Це, до речі, суддя Конституційного суду, колишній, пан Тупіцький і пан Сліденко. Да. Тому там дуже багато цих людей. Вважаю несправедливо. Я вважаю несправедливо, я нормально відношусь, але там живуть їх діти цих людей, цих чиновників, їх родичі. Розумієте, їх навіть друзі. З чого все почалось? Коли я запитав, ось у нас заїхали нові люди, це вже при мені заїжджає якась людина. Контракт був до того, як у нас з'явився новий керівник ДУС і до мого президентства. Хто ця людина? Просто мені цікаво. Заїхала людина, я ж також боявся, що, не дай Боже, хтось з нашої команди. Мені сказали, це пластичний хірург. Я вам кажу правду. І з цього моменту, я не знаю прізвище цієї людини і не хочу знати. Я просто попросив з цього моменту повну ревізію. Повну ревізію всього. Вони всі повинні поїхати. Замість них не заїдуть люди, пов'язані зі мною. Правда, якщо люди, які за мене голосували, вони пов'язані зі мною, такі люди можуть бути. У нас буде концепція, ми її представимо суспільству щодо Конча-Заспи, щодо ВДНГ, щодо Пущі Водиці. Буде дійсно концепція. Ми обов'язково зробимо презентацію цієї концепції, хто там буде жити, за яких умов, що дуже важливо. Це як хтось написав, що збільшені розходи, одна з газет, збільшені розходи на життя президента на державній дачі. А потім виявилося, що і 60 мільйонів написали, а потім виявилося, що це збільшення плат тим, хто там орендує ці державні дачі, їм збільшили плати дійсно в рази, вони сплачують гроші, і 60 мільйонів отримала держава. Мені здається, що це правильний підхід, він справедливий цей підхід, бо це державна власність. Треба обговорити питання, чи повинні, я зараз не про себе, чи повинні люди, діючі ті чи інші, мати можливість в якомусь відсотку, мати можливість там орендувати на час своєї роботи дачу по нормальних ринкових цінах. Я думаю, що про це можна говорити. Але мої люди туди не заїдуть, не переживайте. Я перепрошую, ми домовлялися, що дотримуватимось умов нашої співбесіди. Будь ласка, телеканал «Дом», Олексій Мацука. Прошу. Можна, питання ставити? Будь ласка, питання телеканал «Дом». Дякую. Пане президент, питання ви... Не дали? Добре, будь ласка. Дякую, Олексій Мацука, телеканал «Дом». Ви сьогодні сказали щодо того, що, ймовірно, буде референдум. Також ви сказали, що по Донбасу, що, ймовірно, ви, як гарант Конституції, не зробите так, щоб була якась зрада по, я так зрозумів, референдуму, або якесь таке питання було, яке б зраду ніби несло, так? А, власне, цікаво, як ви вважаєте, замороження ситуації на Сході
ймовірне, це для нас зрада чи перемога буде? Дякую. Дякую. Ви знаєте, я дуже багато на цю тему думаю, спілкуючись з експертами зі своєю командою, з людьми, які проходили війни, і не одну, і які люди вирішували такі складні питання. Наш кейс один із найскладніших. Його не можна порівнювати з багатьма світовими кейсами. Він дійсно один найскладніший. У нас шахова партія, в якій ви одразу, незважаючи на те, що ви білі, ви одразу були з половиною фігур. Без багатьох речей, які б мені дуже допомогли, повірте мені. І дійсно 99% залежить від Російської Федерації. Я не знаю, чи можуть вони цим пишатися, або навпаки, але це так є. І оце питання про заморозку конфлікту – це той 1%, про який я вам говорю відверто, за який зачепився я. Це 1%. І я їм живу, іду вперед, поруч зі мною це багато робить Андрій Єрмак. Багато робить. Віддаючи сили, повністю віддавши, до речі, свою репутацію. Не хочу говорити через що, через кого, навіщо. Це велика війна, велика інформаційна війна. Тому ми чіпаємось за цей відсоток. Повірте, дуже сильно, щоб не заморозити конфлікт. Бо простіше, я вважаю, простіше заморозити. Ми це розуміємо. В цьому не буде зради. Все буде нормально. Це буде нормально політично. Ну, не вийшло. Ну, прийде час. Ну, багато так країн живуть. Я не боюсь питань, не боюсь гарячі голови, які щось кричать. І, на жаль, їх підштовхують різними кроками, ті чи інші політичні діячі. Я нічого цього не боюсь. До речі, я, в принципі, зараз знаходжусь в такому відчутті, що я точно розумію, що я роблю. Нічого не боюсь. Знаю, куди йду. Знаю, для чого. Мене не цікавить, що десь хтось, я не обертаюсь. Тільки вперед. З цією вірою живу. Дякую. Хороші слова. Шановні колеги, я прошу поставити з розумінням. Ірино, якщо еспресо. Да, еспресо. Минулого я просто, року. хвилиночку, я дам вам зараз слово, просто я хочу пояснити. У нас сьогодні тут акредитовано понад 100 ЗМІ. Да. Ми можемо провести знов 12-годинний марафон. Я не можу. Вже був дуже такий багато досвід. роботи. Да, але не сьогодні ми планували інший таймінг. Тому я дуже прошу, звертайтеся до нас, ми завжди відкриті до співпраці. Зараз, будь ласка, давайте еспресо і останнє питання. Добре, Володимир Олександрович? Давайте так, компромісне рішення. Еспресо і останнє якщо питання. у вас Будь ласка. дійсно важливе питання, будь ласка. Дійсно важливе, пане президенте. Марія Гурська, ведуча програми «Тиждень на еспресо». Важливе питання. Учора ЦВК повторно визнала переможцем на довиборах в парламент на 87-му окрузі Івано-Франківщина Василя Верестюка. Попри зафіксовані порушення і рішення Верховного суду. Василь Верестюк балотувався від провладної партії «Слуга народу». Ви можете спрощити формулювання вашого питання. Спрощую, залишилося тільки партія саме питання. «Слуга народу». Можна, дозвольте, я завершу. Знають, чия Чому це партія? ЦВК приймає рішення в інтересах підконтрольної вам політичної сили? І що особисто ви будете робити для захисту демократії? Суспільство стурбоване. Дякую. Дякую. По-перше,
Я вважаю, що ви не все суспільство, а ви частина його, тому що Василя Вірастюка обирало. Дайте мені відповісти, якщо можна. Так ось. Василя Вірастюка, якщо вам цікаво. Окей. Якщо вас... Можна відповісти? Чи... Можна відповісти? Окей. Я впевнений, що ЦВК діяло згідно українського законодавства. Я впевнений, що Василь Вірастюк переміг в цьому регіоні. В цьому регіоні хочу вам нагадати, чому там були правоохоронці. Тому що приїхало просто 200. Це я вам про суспільство. Приїхало з паном Шевченком на дільницю 200 людей зі зброєю в спортивних костюмах. Приблизно таких, як на Майдані, про який ми сьогодні говорили, був створений антимайдан, і приїжджали люди в спортивних костюмах. Це не є суспільство, це громадяни України. Але це не суспільство. Суспільство обрало Вірастюка. А працювати дільниці не давали саме ці молодчики. А ніхто не хотів, ви знаєте, в області цій працювати головою Служби безпеки України, прокурором, поліції. Всі бояться. Ви знаєте, що там відбувається? Бояться люди на дільниці працювати. Бояться люди просто рахувати голоси. Ви хочете таке, щоб воно продовжилось? Тому серйозна була відповідь цим людям. І вважаю, що так і буде продовжуватися. А якщо вони будуть показувати силу державі, держава їм буде відповідати дуже потужно і дуже швидко. Пана Вірастюка, а хто переміг, це підрахування. Я вважаю, що ЦВК діло за законом. Я не знаю всі юридичні ситуації з цього приводу, але я хочу вам сказати, дуже важлива річ. Це не якийсь там маленький бізнесменчик. Це наша гордість, Василь Вірастюк. Він звідти впевнений, що за нього голосували. Я впевнений. Я нічого не говорю про пана Шевченка, особисто про нього. Але я вам сказав, ким підкріплена була ніч тоді, коли була ситуація на дільниці. Але пан Вірастюк, до нього немає питань. Чиста людина. Зрозуміло, як заробив штучні собі частини, вибачте, тіла. Які операції він прожив через те, що захищав український спорт. І тому шана йому, повага йому. Я впевнений, що він всіх там на дільниці дійсно розбив. Я так вважаю. Я вам сказав. Але це вирішує. Дуже дякую. Будь ласка, шановні колеги, майте повагу один до одного і до нас. Ми домовлялися, що ми більше 2 годин і майже вже 3 години ми спілкуємось. Тому останнє питання. Телеканал СТБ. Прошу, будь ласка. Добрий день, пане президенте. Доброго. Ви восени запропонували українцям відповісти на 5 запитань. Так. І як їх думка і відповіді українців, вони втілилися в життя і в наше законодавство. Але це перше запитання. Друге запитання, що ви на початку говорили про країну мрій. Питання, про що ви мрієте, і якщо ви цієї каденції не встигнете втілити всі свої мрії, чи підете на другий термін? Дякую. Можна потім від білоруського ЗМІ запитати? Дякую за запитання. Давайте якщо можна, про другу каденцію. Мені здається, правда, рано і несправедливо говорити. Це тому, що не пройшло навіть половини моєї каденції. Я вважаю, що ми багато всього встигнемо. Я вважаю, що є багато обіцянок. Я не хочу, щоб вони залишились в історії як обіцянки. І моє бажання піти на другий термін, я думаю, буде повністю співпадати з бажанням суспільства. Я думаю, це буде дуже залежати від тих речей, чи від того відсотка речей, які я пообіцяв і зробив, чи не зробив. Подивимося, як буде, як станеться.
І РНБО, до речі, не випадково. Дивіться, я не можу так довго ту чи іншу обіцянку виконувати. Я не можу боротися з усім світом. Тому і дійсно дуже часто тримаюсь за тих чи інших людей, у яких є сумнівна історія. Тому що дуже складно битися з історичною побудованою країною, корупційних різних вертикаль. Але будемо битися. Це щодо моєї ймовірної другої каденції тощо. Ну і повірте мені, що також це буде дуже сильно залежати, навіть якщо у мене буде успіх, як у президента, а я все ж таки хочу бути кращим за всіх попередніх президентів. Вважаю, що Україна гідна, щоб кожен наступний президент був кращий попередній. Я впевнений, що після мене буде кращий президент за мене. І це важливо. І тому важливо, щоб Україна не дивилась назад, а дивилась тільки вперед. Це дуже важливо, дуже потужно. Тоді є шанс, що ми років за 10 будемо і економічно на рівні європейських держав. Я вважаю, що це сильно для України, для кожного. І молодь тоді повернеться. Не можна їх зараз зупинити, і не треба. Це, розумієте, що цей, скажімо так, такий working traveling, да? Шукаючи дійсно гідну роботу і заробітну плату, він ну, чесно, я дуже поважаю наших балтійських наших друзів, які завжди підтримують Україну. Це найтепліше, незважаючи, що вони такі нордік дуже, хоча вони дуже нас тепло підтримують. В питаннях і НАТО, і в питаннях санкційних з Росією, в усіх питаннях. Але подивіться, у них люди поїхали, у нас поїхали люди до Польщі, Польща поїхала до Німеччини, тому що приїхали українці. Як би там не було більш дешево, мене завжди переворачує це словосполучення дешева робоча сила про українців, але тим не менш, так і є. До нас поїхали білоруси. Це так і є, потрішки. І це відбувається. Німеччина поїхала в Англію. Англія думає, Англія, вона стабільна. Але ж таки багато з королівства, вони багато з Великобританії їдуть до Сполучених Штатів. Таке відбувається в житті і відбувається в освіті. Ми повинні розірвати цей ланцюжок, так, тому що ми нічим не гірше наших польських колег. І у нас є на це декілька років і є декілька шансів. А в деяких випадках той самий 1%, про який я вам сказав. Тому хочеться це робити. Я думаю, що в моїй відповіді ви почули і ще трішки це дійсно залежить від моєї сім'ї. Вибачте, я став за ці 2 роки менш сентиментальним, більш прагматичним. Тим не менш для мене вони займають велике місце поруч з Україною. Велике місце в моєму житті, в моєму серці. Тому від них також це дуже сильно буде залежати. Дякуємо, пане президенте. Ми завершуємо вже сьогодні. Маємо відпускати Володимира Олександровича. У нас вже завершується і таймінг трансляції, і таймінг, зважаючи на графік президента. Тому дякуємо, Володимиру Олександровичу. Я хочу подякувати кожному з вас. І перш за все, я хочу вибачитись перед тими, кому не зміг, не встиг відповісти. Я всім вам бажаю здоров'я, всього найкращого. Не ображайтесь. Мене чекає головнокомандуючий, важливе питання, і не тільки він. До побачення. Дякую. Бу дүниядан кедер олдук. Каланлар селям болсун.